Родина Матахнюків давно мріяла про власне помешкання. А відтак подружжя прискіпливо підійшло до питання вибору житла. Після довгих міркувань обрали район академічний. Ну, ми ходили, вибирали по місту в різних застройщиків нашого міста. І якби основоположним стало те, що тут якби чисте повітря, новий мікрорайон, багато дитячих площадок, рядом ліс, тобто недалеко їхати до річки. Ну, в принципі, за того, що в принципі повністю мікрорайон, дуже тихий, затишний і якби чистий, і новий. Для молодої родини, де є діти, питання облаштування побуту та дозвілля є не менш важливим. Марина Матахнюк переконана, район академічний ніби створений для гармонійного життя молоді. Утеплений будинок – це також зараз в нашій країні немаловажно, тому що збереження тепла, збереження електроенергії, збереження коштів взагалі-то – це як для сім'ї, як для молодої сім'ї з дитиною – це важливу роль грає. Також важливу роль грає те, що дуже сподобалось планування квартири, тобто все так, як потрібно. Ми навіть не задумувалися, чи потрібно перепланувати, чи не потрібно. Подружжя розповідає, що сьомий будинок другого кварталу, в якому і проживатиме сім'я, вдало і зручно розташований. Зовсім поруч – діючий дитячий садок. Завершується будівництво торговельного центру. А зручне транспортне сполучення без проблем вирішує питання доставки до центру міста. Але все ж визначальним є гарантійне та післягарантійне зобов'язання забудовника. У мене дуже багато знайомих взяло квартири іменно в концерні «Поділля». Дуже хороші отзиви. І плюс те, що саме до застройщика, ну як по отзивам, можна звернутися в процесі експлуатації. Тобто вони не построїли будинок і десь втекли, вони постійно рядом, тобто можна до них звертатися. Концерн «Поділля», який і є забудовником, ще з моменту проєктування району комплексно вирішив питання інфраструктури. Незабаром переріжуть червону стрічку відкриття центру первинної медико-санітарної допомоги. Певна річ, така медична установа тут необхідна. Дуже багато дітей маленьких має. Ну, може, є в людей, не мають можливості там машини, все таке, щоб десь далеко везти. Я думаю, що тут будуть хороші лікарі. Триває забудова наймолодшого району міста. Кажуть, це буде молодіжний район. Зрештою, по завершенню забудови академічного тут проживатиме понад 15 тисяч мешканців. Наталка Березнева, Олександр Малий. Новини, телеканал Вінниччина.